Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини. Цієї доби працівники швидкої 538 разів виїжджали на виклики по області і 161 раз по місту. В основному до лікарів звертались через підвищений тиск або температуру тіла, болі у серці, розлади шлунково-кишкового тракту, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Наталія Джус. За її словами, вночі травмованих не було, загалом по місту госпіталізували 13 осіб. Сьогодні, у День Святого Миколая, тернопільські пластуни планують передати подарунки бійцям 44-ї окремої артилерійської бригади, які зараз на сході України. Вчора пластуни разом з учнями 18-ї школи Тернополя упаковували саморобні торбинки, пряники і листівки. Один із пакунків допоміг зібрати президент України Петро Порошенко. На фабриці Святого Миколая було близько 50 дітей, повідомила начальник управління освіти і науки облдержадміністрації Ольга Хома. У пакунки ставили листи солдатам від дітей. До створення пакунків долучились також учні трьох професійно-технічних училищ з Тернополя, Скалата і Почаєва. Це такий захід для воїнів АТО, в якому діти хочуть передати оце святковий настрій воїнам АТО, які зараз, них зараз не для свята, тому що вони, і ми цими листівками, подарунками хотіли показати, що ми про них ще пам'ятаємо, ми дуже хочемо, щоб вони всі повертались живими. У кожного був свій цех, маленький, невеличкий. Ми робили листівки. На цих листівках треба було зробити оздоблення, після чого ми писали листи і закривали їх. Ці листи передавались на інший цех, там, де їх упаковували в якісь подарунки. І після чого ці подарунки напряму будуть відправляти воїнам АТО. Воїн, хто бачив оцей лист, до кого він прийде, це ми його для вас пакували. Діти писали, діти клеїли конверти. Сьогодні о 14-й годині у Палаці кіно, що на вулиці Франка у Тернополі, розпочнеться третій всеукраїнський форум «Кінохвиля». Про це нам повідомила співорганізатор заходу Наталія Турчин. За її словами, під час кінофоруму встановлять рекорд зі створення мультфільму із залученням найбільшої кількості гаджетів. Зніматимуть його з допомогою мобільних телефонів діти, які відвідують кіногуртки. Результат продемонструють в останній день кінохвилі. Триватиме захід до 22 грудня включно. Цьогоріч він відбувається під гаслом «Відчуй своє кіно». Оскільки буде працювати понад 20 локацій, кожен тернополянин зможе серцем відчути ту стрічку, яка, власне, йому до вподоби, або обрати ту панель, яка його зацікавить, і щоб вона могла сформувати якось у майбутнього його ставлення чи його місце в українському кінематографі. Вивести також те, що цьогоріч буде підбити підсумки кінороку у Тернополі, це вже друге так, і стартує новий 2019 рік, кінорік також із Тернополя. Величезна кількість гостей, неймовірно цікавих, неймовірно захоплюючі майстер-класи, кінострічки. Все це в рамках третього всеукраїнського форуму «Кінохвиля». Також 19 грудня о 15:00 у літературному Тернопілі буде кастинг відбуватися від Одеської кіностудії. Це буде кастинг для дітей віком від 5 до 14 років. Попередній запис не потрібний, це буде в живій черзі, оскільки минулі роки показали, що однаково люди хоча заповняють анкети, але мігрують туди-сюди, і якось простежити за тими відсумками часу дуже складно. Для того, аби охопити якомога більше тернополяну, хочу знятися в кіно, ми робимо вже чергу. Паралельно в «Магнетік» One Academy, це на вулиці Крушельницькій, 43-36, поруч магазину «Світлохор». О 15-й годині стартувати на майстер-клас Костянтина Лінартовича з дубляжу для дітей і підлітків, а також буде відбуватися кастинг для дикторів і акторів дубляжу. Це будуть діти віком від 5 до 14 років. Тож, якщо ви хочете, щоб вашим голосом заговорив улюблений мультиплікаційний герой, це діснеївський, а це будь-який європейський мультфільм, або відомий голівудський актор, будь ласка, приходьте на кастинг дикторів і дубляжу. В Палаці кіно ми стартуємо о 14:00. Це такий буде своєрідний офіційний кіностарт. Він більш такого сімейного типу, тому що весь день 19 числа буде присвячено Святому Миколаю і сімейним, власне, кінопереглядам і розвагам.
Сьогодні на Тернопільщині хмарно з проясненнями, впродовж дня без опадів. Вітер південно-східний 3-5 метрів за секунду. Температура повітря сьогодні вранці від мінус 10 до мінус 8 градусів і ближче до обідньої пори позначки термометрів сягатимуть 7-5 градусів морозу, повідомила Оксана Софінська, синоптик обласного гідрометцентру. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиму вас тут о 8:30. Побачимось.